Умови, в яких так звана Російська Федерація активно використовує тактичну авіацію для дальніх ударів за допомогою плануючих бомб, а розміщення навіть блукаючого «Патріот» у зоні фронту стає все більш небезпечним через те, що ворог удосконалив тактику ударів та націлюється на ключові об'єкти у зоні фронту, породжує питання про наявність більш ефективних засобів ураження. Звичайно, можна згадати про винищувачі F-16, терміни доставки яких до України почали зміщуватись з першого кварталу 2024 року на літо. Але місія цих винищувачів – відштовхувати ворожу авіацію від переднього краю – залежить від двох факторів. Перший – кількість саме F-16, яка наразі здається недостатньою для постійного забезпечення парасольки над територією України. Другий – їх озброєння, оскільки наразі невідомо, якими ракетами AIM-120 вони будуть зброєні. І це важливо, оскільки від цього залежить їхня дієздатність. AIM-120C-8 з дальністю 160-180 км – це одне, а AIM-120C-4 з дальністю 5-10 км – це зовсім інше. Тому одним з варіантів залишається пошук системи, яка може створити значно більш широку зону заборони доступу, і в поточних умовах це має бути зенітний ракетний комплекс. Проте в США немає більш дальнобійних ракет, ніж ЖМТ для Патріот. Але існує Standard Missile 6, або SM-6, який є модифікацією корабельної ракети РИМ-174 Standard з системи Aegis, розробленої в 80-х роках. Ракета SM-6 була вперше запущена у 2013 році і має здатність поразити цілі на відстані до 370 км. Крім того, ракета може перехоплювати балістичні цілі та атакувати наземні цілі на відстані 460 км. Основними складовими SM-6 є модифікована радіолокаційна головка самонаведення від AIM-120 та можливість наведення на ціль навіть через перешкоди. Хоча SM-6 розроблено для корабельних систем, в армії США розуміють його потенціал та розробляють з нього земний комплекс «Тайфон», який є колісним пусковим із універсальними шахтами для ракетних есмінців та крейсерів. Це стає однією з ключових складових нового з'єднання армії США – багатодоменних оперативних груп «Мутадоми Task Forces». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.